Касові апарати та численні перевірки фіскальних органів. Проти нових законів під Чернівецькою облдержадміністрацією зібрались підприємці Калинівського ринку. Акція «Стоп прес ФОП» розпочалась також і в інших містах України. Деталі розповість моя колега. У 25 містах України розпочалася акція протесту підприємців малого бізнесу «Стоп прес ФОП» проти законів, які зі слів підприємців унеможливлюють подальшу діяльність і тиснуть на них. В Чернівцях під стінами обласної державної адміністрації зібралися підприємці найбільшого ринку Буковини. Багато було очікувань від нової влади. Було обіцяно, що буде боротьба з корупцією, що буде покращення життя народу, буде покращення ведення бізнесу для малих підприємців. Були прийняті зразу закони 128.9 і 129.9. Це перший закон про введення РРО, так звані касові апарати, а другий – про детінізацію і про штрафи за це. Ще у листопаді підприємці Калинівського ринку згуртувалися і почали збір підписів проти прийнятих законів. Почали збирати підписи. За один день було зібрано 1162 підписи з вимогою про скасування даних законів, які практично відміняють спрощену систему, вводять великі непомірні штрафи, посилюють контролюючі органи, в рази збільшують перевірки всіх фіскальних органів, всяких контролюючих органів. Зі слів підприємців, через тиск влади на бізнес люди масово закривають ФОПи, переходять у тінь або виїжджають з країни на заробітки. Під час акції вони передали обласній владі відповідне звернення до президента України з вимогою скасувати прийняті проти бізнесу закони. Тетяна Таран, Андрій Дубінецький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».